Роман з Харкова вигулює біля школи свою кролицю Мотю. Їй 5 років. Чоловік каже, коли виїжджав з рідного міста, лишити тварину не зміг. Для мене це член сім'ї. Якщо я її взяв, просто кинути буде якось недобре. Нічого цінного з дому я не брав. Якось по-іншому уявляли, що буде. Все по-іншому. Можливо, десь на вулиці ночувати. Але виявилося, що не все так погано. А це 14-річна собака Кузя. Її привезли сюди також з Харкова, каже Наталія Новік. Ну, бабушка у нас. Ми їхали спочатку вчетвером з сім'єю, я і двоє дітей, а потім бабушка вместе з нею приїхала. Вона у нас така дама уже в возрасті, ще така емоціональна. У школі для людей облаштували 15 кімнат. Директорка цієї школи Оксана Кожушко розповідає, годувати переселенців та облаштовувати для них побут допомагають благодійні організації та місцеві підприємці. Жінка показує кухню. Тероборона нам дала наші мікрохвильові, чайник – це наш. Ну, нам чайників бракує, бо згоріли 2 чайники. Поруч із кухнею люди розбирають речі, які щойно привезли волонтери. Собі, своїй сім'ї, малим. Ірина Сегодіна підбирає речі для своїх двійнят. Це Марія та Ніколь, і вони найменші жительки школи. Їм по року та 5 місяців. Ірина каже, вони мусили залишити свій дім 24 лютого, адже обстріли у Харкові було чутно відразу. П'ятій ранку прокинулася я, малих почали збирати, навіть не поїли нічого. Малих зібрали, якісь такі речі позбирали і поїхали. Дівчата добре приймають, всім забезпечені. Малі, тут дуже багато є місця бігати. До речі, одна мала, як тільки ми з міста виїжджали, вона ходила вже, а інша не ходила. І вже вона тут почала бігати. У сусідній кімнаті мешкає багатодітна сім'я з міста Мирноград Донецької області. Юлія з 3 дітьми виїжджала евакуаційним потягом. Жінка каже, вирішила покинути рідне місто, аби діти були в безпеці. Є і душ, є і машинка, кормять хорошо, нам подобається 3 рази в день. Є на чому поспати, є криша над головою, головне, діти в тишині. Юлія розповідає, в її 3-річної доньки Ліани вроджена клишоногість. Наприкінці лютого її планували прооперувати. У нас повинна була бути планова операція в Дніпрі, але ми февраль боліли, потім тільки виздоровили, хотіли її повезти на те саме, тут почалось уже все. Ну, куди мені їхати? І все, так сюди попала як-то. Обратилася тут за допомогою, зробили операцію, зараз дитина в гіпсу. Директорка школи Оксана Кожушко каже, вірить, що перемогу України святкуватимуть тут усі разом. Вірю в те, що ми перемогу все ж таки будемо всі в купці, і Східна, і Західна Україна, тому що ми настільки здружилися, я вже знаю кожного проблеми, кожної хвороби, кожного біду, якийсь жаль. Тому я щиро вірю і дякую нашим хлопцям сьогодні, що ми все ж таки спимо спокійно, і я вірю, що мої люди всі повернуться додому. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.